Скандальні затримання працівників військкоматів в Україні останнім часом стали традицією. На цих кадрах поліцейські надягли кайданки на столичного військового. Чоловік начебто мав потрібні зв'язки і за 5 тисяч доларів обіцяв ухилянтам від мобілізації вирішити питання з ТЦК. Схема працювала справно, допоки 10 серпня ділка не викрили. Підозрюваний встиг добряче збагатитися. А ось кадри із затримання колишнього керівника Запорізького обласного військкомату. Слідчі підозрюють, що той незаконно направив наближених підлеглих на начебто бойові завдання. Утім, на фронті їх бачили дуже рідко. Ну і як же не згадати про голову Одеського військкомату Євгена Борисова? Він вкрав стільки, що вистачило на віллу в Іспанії. Елітне житло у Марбелі коштує майже 4 мільйони євро. Загалом корупції у військкоматах було так багато, що правоохоронці по всій Україні проводять масові обшуки у ТЦК. Справжня облава сталася 22 серпня. Тоді поліцейські обшукали аж 200 військкоматів. За результатами проведення слідчих дій, за місцем розташування МСЕК та ВЛК, у приміщеннях ТЦК та за місцем проживання причетних до схем осіб, поліцейські вилучили понад 10 тисяч особових медичних справ, журнали реєстрації осіб, які пройшли та проходять комісії. Усі вилучені матеріали будуть ретельно проаналізовані. Були скандали із чинними народними депутатами. Наприклад, представниця від «Слуги народу» Людмила Марченко, за даними слідства, торгувала дозволами на виїзд за кордон. Нардепка разом зі своєю помічницею пообіцяли за гроші владнати всі питання з військкоматом і навіть внести необхідні дані в інформаційну систему «Шлях». Марченко впіймали на гарячому, коли депутатка зрозуміла, що її викрили, викинула свій хабар через паркан. Але камера детективів НАБУ все зафільмувала, і Марченко затримали. Під приціл прокурорів потрапив і колишній депутат від Європейської солідарності Руслан Демчак. Його звинуватили у маніпулюваннях на фондовій біржі. А ще народний обранець хотів узаконити майно, отримане незаконним шляхом. Єлизавета Яковлева, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».